справжня врода не має ні віку, ні параметрів. Аби довести це, у Львові організували незвичний конкурс краси «Міс та місіс Даймонд Велд». Під час відбору учасниць організатори відкинули всі стереотипи, не зважали на зріст, форми чи вік конкурсанток, бо переконані, справжня врода не має з цим нічого спільного, а корону може одягти кожна жінка. Неймовірна концентрація краси та мудрості на одному квадратному метрі. Такого дійства на теренах Львівщини ще не було. За титул міста місіс Даймонд Велд на одній сцені змагаються не тільки юні красуні, а й досвідчені леді. Це моя мрія. Моя мрія – розкривати жінок, які, можливо, десь в 35-40 років собі подумали, що вже їм десь там щось не цікаво, або все стало буденним. Я вирішила подарувати їм просто свято. Ви знаєте, це, направду, не тільки конкурс, навіть мені не хочеться казати, що це конкурс. Це просто свято щастя, здійснення мрії. Я вибирала конкурсантку індивідуально кожну. Ми спілкувалися до півроку, ми вирішували, чи хоче людина, чи ні. І я зібрала їх таких, щоб дійсно вони могли поділитися досвідом і дати одна одній щось, щоб кожен після цього конкурсу для себе щось виніс. І поки у залі збираються глядачі, за лаштунками своя атмосфера, на диво дружня. Таких конкурсанток ми ще не бачили. Офіс менеджера разом з тим і викладач дефіле Лілія Буйна допомагає своїм подругам впоратися з хвилюванням. Я привикла, я не перший рік беру участь в всяких таких конкурсах. Я на фешенах років 7. Кожного року, тому мені це звично. Забути про сірі будні і відчути себе принцесою Лілія запропонувала і своїй подрузі Мар'яні. Та довго не вагалася, адже завжди мріяла приміряти корону. Втім, на відміну від досвідченої коліжанки, жінка нервує, бо у світлі софіт буде вперше. Звичайно, що хвилювання присутні, тому що в будь-якому конкурсі присутні хвилювання, емоції. Але вони цього варті. Це позитивні емоції, хвилювання. Ми, до речі, з одного року нам... Отримайся. 31. Не говори нікому. Ні, це навпаки після 30 років. Це є досвід життєвий, це є більшість впевненості. І після 30 життя починається. А от 16-річна Аліна Золочева прийшла не тільки за короною, а й за перспективами. Я, можливо, взяла участь у цьому конкурсі ради того, щоб себе реалізувати в якихось більших конкурсах, мати більшу можливість. І тому це надзвичайна нагода. Нагода і справді надзвичайна, бо на переможниць чекає не тільки корона, а й дуже великий сюрприз. Ви знаєте, мені це ще зробила таке, що не зробили ніхто, ні в Україні, ні в світі. Сьогодні наша переможниця в двох категоріях, міс і місіс, отримують безкоштовну поїздку за кордон на конкурс. Не менше від учасниць та організаторів хвилюється і суддівська колегія. Ще не так давно Тетяна Смейко й сама виборювала першість у категорії «Місіс» на одному з іноземних конкурсів. Сьогодні ж сяде у крісло журі. І розуміє вона учасниць, як ніхто інший. Дуже довго вагалася, мені було важко на таке погодитися, тому що це, мені незвично, бо я таким ніколи не займалася. Але в кінцевому результаті я прийняла для себе рішення і... вирішила поїхати на цей конкурс. Справжня жінка – еталон вишуканості та приклад для наслідування. Щоб обрати кращу серед кращих, на Львівщину завітала і оперна співачка Марія Максакова. Зізнається, з учасницями познайомилась у гримерці, втім фавориток у неї немає. Усе вирішить дефіле. Треба подивитися на сцені, так я не можу казати, бо треба подивитися, як вони подають себе. В спілкуванні вони всі дуже приємні, а як вони будуть виглядати на сцені, то ми подивимося. Думку колеги поділяє італійський режисер Масімо Чербера. За словами чоловіка, однієї краси мало. Я зважаю не тільки на красу, а й на те, як дівчина себе подає на сцені. Звичайно, що важливі також фігура та гарний смак у одязі. Не забули на святі краси і про добрі справи. Маленькі королеви продають вироби з бісеру. Їх у одному з тернопільських інтернатів зробили дітки, хворі на церебральний параліч. Усі зібрані кошти підуть на потреби закладу та його вихованців. Ці дітки беруть своїми руками і акуратно роблять різні вироби. Наприклад, це мішочок, щоб туди запхати яєчко і потім посвятити разом з Паскою. Також вони роблять різні браслетики і роблять різні картинки.
Танцювали, демонстрували, на каверзні суддівські питання відповідали. І от найважливіший момент. Корони знайшли своїх королев. Емоції щастя наповнили зал. Переможниці зізнаються, до останнього не вірили, що це можливо. Втім, мрії таки збуваються. Я сьогодні віддала все в руки нашому творцю. Саме важливе, що я не думала, виграю чи ні. Я думала про те, як я можу взяти для себе, що я можу взяти для себе і що я можу відчути тут на цьому конкурсі. А ви знаєте, я була маленькою дівчинкою, отою маленькою дівчинкою, яка красива, яка вільна, іде, відчуває себе впевненою, в неї відкритий весь світ перед нею. Якщо чесно, навіть не очікувала, що я виграю, емоції переповнюють, так що дуже рада.